В руках, в грошах. Ми, значить, орієнтовно ми прораховували, яка в нас можливість є, орієнтовно прораховували економічний ефект для застосування такого пристрою, враховуючи вартість екскаватора, значить, далі гідромоніторів, трубопровідного обладнання, насосів, компресорів і так далі, яке складає, ну, на даний момент, мабуть, близько мільйона гривень. І якщо врахувати значить, видобуток бурштину, ну, тут треба підраховувати на конкретних ділянках, бо одна технологія, ви бачите, для, направлена для того, щоб залишити нащадкам у створенні того плотика, при зняті з криші. Вона значно менш продуктивна технологія, зрозуміло, а інша технологія більш продуктивніша наступна, то окупність, за нашими підрахунками, ну, десь буде протягом року. Це орієнтовно, ще раз кажу, орієнтовно, тому що детальної прорахунку, враховуючи всі фінансові аспекти, ми не робили. Наше було завдання технічна сторона, ефективність технічна. Ну, а яка це площа, щоб якось уявити в цифрах? От один ескалатор може виробити стільки гектарів за такий-то час. Чи як? Щось, якось візуалізація була. До чого це йде? Скільки мотопомпа розробляє, а скільки... Так, да, порівняння навіть з тим помпою. Ми КПД не підраховували. В мене є наведені дані, там можете... Я більш детально запитання зараз закрию.